Я дуже рада, що знову ми з вами зустрілись у нашому незвичайному надвечірньому театрі. Театрі реальних подій, реальних зустрічей. Але ви знаєте, чому ще він незвичайний? Тому що телевізійна доля подарувала нам 25 років життя надвечір'я. Цієї осені 25. І телевізійна доля подарувала нам можливість, бо телебачення, зустрічатись з тими, з ким ми зустрічались тоді, коли тільки починали своє телевізійне життя. І це велике щастя. Я переконана, сьогодні у нас з вами буде такий гарний вечір. Людина, яку знають межами України, у всьому світі, справжня істина, гордість нації, гордість України. Не хочу називати всі звання, всі нагороди. Я хочу тільки сказати. З нами сьогодні, як в народі кажуть, наша Ніна Матвієнко. З нею донька Антоніна. Доброго дня вам, дорогенька. Доброго дня, вітаю вас. Донька Антоніна. Добрий день. Я дуже рада. Доброго вечора. Сідаємо. Знаєте, мені дуже подобається вираз такий, що життя – це не ті роки, які прожиті, а те, що запам'яталося. Ми сьогодні подивимось уривки, такі окремі частинки. Я ж казала, 1990 рік. Невже це? Ой, ми не такі старі, як давні, чи що? Ні, ми тоді молоді і сьогодні молоді. Ну, але ви, все-таки. Ну як, ви гарно збереглися. Ну, я ж на вас дивлюсь і за вас приклад беру. Що це? У надвечір'ї не видно, де хто сидить. А ви подивіться, які вони всі молоді, ну, які посмішки, і які очі. І всі з того часу прийшли. Прекрасно. Я вам скажу, коли я переглядала... Ми разом переглядали ту програму, тож 23 роки, ой, то я, ну я не знаю, повірте, я така була щаслива. От перший уривок, який ми покажемо, а потім всі розмови. Занабився. Злодій горобець, злодій горобець. Брав, я не знаю, чого це він. Ну, ще одну. Кусь іншу. От думаєте, як тоді треба дойни надумаєтеся. Так буває. Ой, у полі при дорозі криніця стояла, там я своєму миленькому роня напувала. Там я своєму миленькому коня напувала. 11 дітей було. Їх вже трошки підросли, пішли в школу. На канікулах вони мало гуляли, бо не було коли. Треба було якусь копійчину заробити для собі одіться, бо тоді ж мало получали в колгоспі робиш, а получати нема що. То кожне собі ходило. Те пасло свиня, те пасло худобу, те телята. А так прийдуть ще й на обіді, біжать по зілля, бо треба поросяки ще держати, щоб заколоть цього. А зараз от, порозлітались. А зараз порозлітались усі, нема кому щось і помогти. Інколи приїжджають, але ж не завжди. А далеко, всі зараз? Далеко. Де? В Магадані, в Сахаліні, в Запоріжжі, в Черкасах, ну і в Києві, по всьому світу. З самого дєтства, ще була в третьому класі, як оділа старшої дочки плаття і стала перед люстром і співала. Ну так, о, на вулиці дівчата співали трохи, от мене вчилася. Інколи там, мало коли тих пісень тоді було, бо
Не було часу співати. Бачите, сім'я, кожен день всі по роботах, да тільки те робиш, що готовиш їм, да стираєш. Ти який характер в неї був? Така була якась, вона якась завжди така весела була. Як їй не трудно, вона завжди така сміялася. Інколи хоч і плакати треба, але вона така, ну якась такий її характер був. Ну це допомагає весела. Жити? Так, да, весела така була вона. Ну що, Ніночка, ну що? Їх уже немає. 20... Скільки? 21 рік. 21? Це ми були всі... Мами немає, батька немає, тільки 18. А таке враження, що просто я залишила двері, поїхала в Київ на деякий час. А вони там ждуть мене. Нема цього почуття, що їх нема десь тут. Так, це дивина, я вам скажу, того телевізійного екрану. Та я вам особливо, коли... я просто вам дякую, що така мамина розмова. Ми ж з Полісся, Житомирщини, Ємільчинський район, так діалект такий, бачите, мама розмовляє, як в селі. Але як ми приїжджали додому, ми точно так говорили. А інтонації у неї, от ваші інтонації, ні? Ну, а як це? Оце, дивіть, ні, ну, може бути, ну, якісь свої дівчата. Може... Дядя Володя так розмовляє. О, мене так брат розмовляє, то що як мама, да. Ага. Як ні, якщо я на діалекті от розмовляю, приїжджаю в село, ой, там помили баняки, поставили відра, треба було води набрати, позам'ятати хату, через вікно лізли, то я точно так розмовляю, як вони. Тому й називаюся мамою. Ну, то так, так. І зараз сестри кажуть, що я дуже на старість стала схожа на маму. Ну, я вам скажу, ні, зараз я якраз схожа зовнішній не відчуваю. От дивлячись на маму. Чомусь кажуть, що ой, ні. Копія. Ні. Ну, всі вже всі переживають, чи похожа, чи ні. Ніночка, скажіть, прошу, а все-таки з того дитинства, от з того дитинства, далекого, складного, важкого, гіркого, голодного, холодного, ну, можна продовжити той ряд. І коли вперше заспівала? Як так дійсно подумати, що в дитинстві я бита була весь час, я мішки такі тягала з тим зіллям, ще проклинала тих свиней. І знаєте, що я вперше в житті зверталася, казала, мама, немає людини в світі, яка б не піднімала очі. Каже, ми ж створені, щоб піднімати очі завжди до чогось світлішого і кращого. І я завжди тоді просила Бога, Господи, зроби так, щоб ці свині повиздихали, як мені їх надоїло годувати. У мене ноги від тяги вгрузали в землю. Я витягла від грязі, від важкого. І я зараз думаю, це славище. Завжди тяглася, малі люди вони по природі тяглись до вищого. І по натурі я маленька, сама маленька ростом, але завжди тяглася до кращого життя, до вищого. Якось ідеал в мене був завжди в житті. Таке, щоб не слізьми на очах не дивитися, з радістю. Щось досягти. Я не знала, що це таке, але я потім зрозуміла, це була пісня. Я в дзеркало вилазила на стіл, пам'ятаю, і стою в дзеркало і співаю. Співаю, імітували академічних співачок і таких, і пам'ятаю, тата з мамою підкралися і заглядали, як я співаю. І то перший був мій стид. Бачите, ми скромні росли, ми своїх якихось відвертостей ніколи не проявляли перед батьками. То завжди десь було заховане. І то не дуже віталося так у хаті. Мовив, що це тобі там тяне, воно... Ти он така-сяка, ти давай роби те, що тобі треба. Доцею нас дуже рідко називали, дочки чи синочки. Ми цього й не чули. Наб'ють, плачу, потім співаю. Наб'ють, плачу, співаю. Взагалі не злопам'ятна така була, ну, але любила співати. Тікала на кладовище, у нас поруч там від метрів, хай, може метрів 150-200 від хати було кладовище. Це була моя батьківщина. Я ходила по кладовищу, любила, ну, одиноко, тікала з дому, більш так одинокою була, любила бути. Плакала коло кожної могилки, плакальниця я була. Так. До кожної могилки нікого не було, підходила. Це сама ходила? Сама, ну, а що там боятися? Бійтеся живих, а не мертвих, мама так казала. На фотографії, де маленькі дітки, наприклад, рано померла, або дівчата молоді. От, то я вже їх оплакувала, так мені шкода було. Ну, бачите, барвінок пов'язано з це кладовище було в барвінку. І під тином завжди хоронили. Тато мій був якраз
позахоронював, ну, всіх, хто вмирав. Він копав поруч, мабуть. І копав ямки. Я завжди дуже переживала за малесеньких дітей, які не хрещені були. Вони, як, вони були як... Ангел, як мраморне личко було, знаєте, як ще сказати, порцеляновою, таке чистеньке якесь, як не вірили, що це може. Чого ви закопували? Я думала, весь час піду вночі відкопаю. Мала була, розумієте, жаліла дуже. А пісні тоді, оце дуже, а пісні тоді, коли сама ходила і співала, пісні були якісь теж такі сумні, яркі, чи будь-які? А я гукала до Боженьки, щоб мене забрав, бо мені не хотілося там жити, то я йому гукала там. Ну, сама придумувала, вилазила на високі дерева і там: «О, Боженько, забери мене!» А мати думає: «Ну, десь чує, співають, а де, ніхто не розбере». Ну, така була якась поетична, мало, романтична, чи що сказати. Пам'ятаю один момент, коли були ми в Канаді, вже була доросла, ну, ще незаміжня. Мене там очіхвостили за те, що до мене підійшов, а це ж Радянський Союз, Експо 67, це ми в Канаді були. І мене спитали, який я ношу розмір станика, щоб жінці купити. Він ще, чи був узбек, чи значить, то узбек. От він по долоньку, знаєте, як анекдот, показує, який йому треба. А я засоромилася, так одвернулася. Та кажу: «Та який вам розмір, другий чи третій показує?» А він ще не розуміє, де я взагалі засоромилася. А він каже: «От точно така, як ти». «Ладно, кажу, я вам куплю і принесу». І хтось із наших побачив скоро вірьовку. Я знаю, хто побачив, я вже немає в живих. І до нішу я кокетнічала, загравала із старшим. Він же батьки мені годився, розумієте, це ж старша людина. А все-таки донесли. Ну, це такі, знаєте, такі були ці часи. Зміючки-доносчиці. Так, так, їх дуже багато було. Але в основному чоловіки, не жінки, чоловіки цим так, займалися. Ну, вони великі гроші отримували, ці всі вухові. Вони просто працювали в цих органах. Так, в цих органах. Да. І я пам'ятаю, я ніколи, що мені не казали, я знала, що мене це не стосується, посміялася, кажу: «А до мене не причепиться, бо я не видна». Собі так, ну, дійсно, мама казала, не то, що весела, а крізь вуха, те, що мене не стосувалося. У мене своє життя було, я до стовпів прикладала вуха, хотіла там жити в тих стовпах, тих, що, як там тому радіо живуть, туди хотіла. Тобто я, мене цей світ не цікавив, мене все кудись інше, я хотіла якісь світити. І перший раз, коли я гризла, ага, получила, там, значить, мене при хорі, хорвірюки виставили. І, звичайно, в Дієвській, от, бачите, така, начебто, скромна, та тиха, та ще така, от, бачите, заграє. Я промовчала. Заграє відносно тої ситуації в Канаді? Так, да, що я до старших звернула. Я промовчала, ну, так стала на місці, тут ззаді, там за мною тенор один. Ага, ти така, ти така. Одержала. Я розвертаюся. І що я не пам'ятаю, що йому сказала. Він чуть не впав. Але голосно сказали чи тихо? Ні, тихо, для чого голосно? Щоб він чув. Да. Він не чекав, що можу так сказати. Я з того дня почала гризатися. Сажуречку, сажуречку, сажу, поливаю, рости редька, чепурненька, на зиму сховаю, рости редька, чепурненька, на зиму сховаю. Росла редька, росла редька, та й поросла в стовпці, як я була молода, я та й любили хлопці, як я була молода, я та. Як я була молода, я нічого не знала, одна мене молодиця невісткою звала, одна мене молодиця невісткою звала. Звала мене невісткою до комори йдучи, ось на тобі моє дитя, залізні її ключі, ось на тобі моє дитя, залізні. Ключі. Не отдавай, мати, ключі, не рідна дитина, не називай невісткою, бо й не люблю сина, не називай невісткою, бо й не люблю сина.
А я хотіла сказати, а коли ж те життя вдарило по голові, що ви почали трошки почалось змінюватись в характері щось? Не так довірливо ставитись. Знаєте, я й досі така довірлива, мене досі дурять. Це неможливо змінитися. Неможливо, ця щирість і відвертість, так? Природня. Ну, якщо прийде людина, клянеться, повзує, позич 20 тисяч гривень, поди, воно там в неї шестець, позичили і навіки. І все. І це ж не чужі, це не чужі, свої. Розумієте? Ну, а ви друзі, потім не кажете, повертай. Ну, звичайно, ні, вона сама клянеться, що поверне. Кожного разу клянеться. Кожного разу. Кожного разу. Ну, і це так весь час, але я помітила таку послідовність. У 20 тисяч якісь постійно йдуть борги. Що з цим пов'язано? Значить, що цифра 2? Да, 20 тисяч корона мені мала позичити, на мій ювілейний концерт не дали. Але я мусила потім ці 20 тисяч одробляти роками до 2004 року, поки всім борги пооддавала. І отак весь час іде. І задумайтесь, це є якийсь борг із минулого твоїх предків, ще не знаю, не батьків, а може ще когось. Ці вже речі треба зупиняти. До мене це тільки тепер дійшло. Не позичати. А як зупиняти? Не позичати? Ні, тобто, бо я оставляю для дітей ці борги. Якщо вони мені їх не повернуть, я залишу для дітей. Так. І я не можу зрозуміти сьогодні, як мені це все зупинить. Я знаю тепер як. Як? Ну, є такі речі, що коли цій людині вже погано, ну щоб вона там нічого не сталося, треба їй допомогти, щоб вона їх повернула. Щоб вона їх заробила. Щоб їй легше стало, то ви бачите. Я їй пояснила. Кажу, якщо ти не віддаєш, ти залишаєш борги своїм, а я своїм, бо ти на тебе ображаються. Ага. Ця послідовність є закономірність, знаєте, така ланцюжок оцей. Ну, це ваше таке особисте. Вона задумалася і каже, ти мені поможи одну справу зробити, і ми викрутимося. Тобто, так. Ну, це такий, хай Бог милує. Ну, але ж все-таки ти тим самим і допомагаєте, і повертаєте. Але це ви сама до цього додумались? Так. Да. Ну, я стала дивитись цю таку якусь, як вам сказати, залежність від цього. І я стала читати оцю Синельникова, знаєте, є такий, читаєш його, доця мені купила, вона не це читає. Це я собі купила. І він каже, бачив? Я ще не встигла, мама забрала. Що до вас притягує? От вам зараз заздрить, погано вам щось робить, там. Ти постійно якомусь там комплексі сидиш. То це не в комусь. Оці люди, що до мене притягують, ось таке, це мені в собі треба розібратися ще. Тобто я це притягую. І от тут, бачите, ця система життя. Добре, що є батько і мати, є сім'я, і ти можеш цим казати дітям. От почитаєш, тобто батьки не авторитети, це що ви запам'ятали. Ні, я це знаю. Але вже ти знайдеш подібне щось, і твоя думка підкреслюється, тоді ти тоді... Чого це не авторитет? Ну, частково. Частково. Частково, хай не повністю. І тому треба рятувати ці ситуації. Мама з татом, мене мама була непроста, і тато також. Вони співаки на все село були, на все село. Можна прийти додому, прийду з інтернату, наприклад, я дуже рада, що мене здали, бо все ж таки це більш такий ширший був круг твого життя, хоч і тяжко все було, але ти був чимось захищений минулим, майбутнє своє десь бачив. І приїжджаю додому, тато так ноги на полику розкиданий, храпе, відкрито, мух, повна хата, бо там цеберко стоїть, їжа для сина. Худоба не прив'язана, але все стоїть у хліві, бо храп батька чують. То вони так боялися? Він був такий хазяїн, що вони його, кожне слово, як команду його знали всі. Так, і голос собака його, був у кучці сидів, старів, щоб ніхто не зайшов. І чую, мама звучить на все село, оця мама. Ця мама, яка голосом витягувала мене з усіх щілин. От в неї було той дар, та була така сльозинка в голосі, хоч вона й голосно там була, але щось сумне, щось таке давало, що завжди плакала. Я як, знаєте, як магнітиком вираховувала. Ставила свій такий чемоданчик в мене був, знаєте, вугли такі оббиті залізячками, такі гарні, тепер їх не роблять. Тепер які дерев'яні. Ні. Вже він не дерев'яний, він був, як вам сказати, це картон, але оббитий зверху. Так. І ще так, як залізячками, так гарно, такі моднячі були, блищало все там. І я пам'ятаю, я з ним приїжджала, вийшов, це ж така для мене була радість.
Де вони тепер ділися? Я вже в музей поклала. Ну, то вже ж прийшло, вже зовсім інше все. І я йшла, під грушу ставила і шукала маму. А якщо не мама, на все село, мати чула теж мене десь. Зразу чує, що є. Якщо я її пісню чую, то вона і мій голос почує. Ага, тепер так. Мене мама сварить, коли я теж з ванни кричу. І так вона, мама, камен. Інакше. І точно мама мене так кривила. Я мем, мем, мем. І так само з Тонією. Тепер я і гукаю. Знаєте, ну це якась теж підсвідомі речі, що ти тебе чує. Вона жива. Її вона просто пішла. Я тепер знаю, що таке дух, коли виходить із тіла, це та сама душа, її в народі душей ми називаємо. То вона, він і говорить цей дух, і чути, енергія в ньому є жива. Тільки я не можу чути, тому що треба заслужити почуття. Але іноді чуєте? Ну, інколи я присутність відчуваю, звичайно. Бо снах, ну, сни, звичайно, йдуть сни, і ти чуєш, що там. Мені мама, наприклад, каже, там, ти зроби ну те й те. Чого там я прийшла? У вісні? Морозиво з'їж. Чого ти мені морозиво не купила? Я пішла, наїлась морозиво, чи тиждень не говорила. А з мамою кажу, скільки морозу? Чотири на четверо. Хто чотири? Ну, мама, кажу, чотири. Хто з неї троє? Ну, бабусі ж всі там вже всі є. Там зустріли. Ну так, всі ж зустріли. Я пішла на кладовище, кажу, всі знають, Тоня, знаєш, я морозива не купила. Лягла спати, в ніч, я тобі забула розказати, мати сердита така, сиди. Мамо, чого це морозива мені не купила? Всі, ось мої мати і бабусю всі сердить. Я пішла то морозиво. Накупила. І що, віднесла на кладовище? З'їла. А з'їла. Я вирішила віднесла. Я сказала, поставила свічечку, Тоня десь поїхала тоді, я сіла на кухні, поставила свічечку. Бабусі всі мої, мамочки, я їм морозила. І так, а смачне в стаканчик, я дуже люблю. Ну це раніше ж були такі в стаканчиках. Ні, вони є, так, є. Я їх шукаю, ви знаєте, їх знайти ще треба. Так, я знаю. Ну і Тоня потім не питала. Не бумажні, ні. Ні. А Тоня потім не питала, чого голос пропав? Та ні, то потім у мене потім голос мама пропав. Мама питає, мам, чого, де вас голос пропав, коли собаки з'їли? Слухайте, ну дуже багато є концертів, записів, звичайно, але ми хотіли взяти хоч деякі з тих. Небагато? Небагато записів є. Та ви про що? Про родину. Я чую, а ні, я маю на увазі концертних. Концертних в мене дуже мало. Мало? Так, да, мене ніхто ніколи я не переконана, знає. Але ми взяли ті, які зовсім давні. І от пісня, яку ви пам'ятаєте, співали пісню, кажуть люди. Кажуть мені люди. Кажуть мені люди. А що вам люди казали в дитинстві? Панночки називали. Панночкою? А я думала, це обзивали. І дуже плакала від того, що мене панночкою обзивали. І це вони щоб мене достати. Да, я любила, щоб це було гарно. Не було пилюки, щоб була постіль чиста. Вони, я вже їх і Тоня точно така вона кожен тиждень так і приходить. Мам, поміняли. А в селі це не та. Ну я потім ні, я вже потім знала, чому я по своїх тітках. У мене такі дородні тітки були, ніхто в колгоспі не працював. У них у городі ну не батраки, а сусіди там допомагали. Вони були протесті з колгоспом. Всі вони тоді були. Вони були, ну, я вже, ні, ну, вони я прийняли колгосп. Покажіть ще щось, бо я хочу вже побачити. Так, пісню розмовляйте. Зараз побачите, ще побачите дуже багато цікавого. Кажуть люди, як там? Кажуть мені люди, кажуть мені люди, сусіди. Ага, так. Я так і хотів. Мені люди, сусіди, що до мене матінка їде. Я ж її ждала, всю нічку не спала, ворота починяла. А матінка їде та їде, ворота минає, минає. Місяцю ясний, а зіронька красна. Кажуть мені люди, сусіди, що до мене братічок іде. Я ж його ждала, всю нічку не спала, ворота починяла. А братічок їде та їде, ворота минає.
його не ждала, всю нічку проспала, ворота позачиняла. А миленький їде та їде, ворота втворяє й гукає, місяцю я. Це так, це українська жінка. Це українська жінка. А як на себе гарно подивитися, не наче з минулого століття. Ну, таке, таке говорите. Ніби то зовсім не можна пізнати. Завжди знала, що дуже гарно. Так, да, я знала, що я гарна. Чоловік є. І була, і є, і буду. І була, і є, у мене і буду. Комплекс не був, не було ніякого, крім того, що тільки маленька була. Бо завжди, ну, до 2 метрів хлопці чіплялися. І мені треба було ще задирати голову. Ви ще, а як малі попадалися, та ви що? У мене діти будуть малі. З малими не хотіли. Ну, якась така була. В принципі. Ну, так такого чоловіка вибрали, мама йому. Давайте ще зараз подивимось. Що, ну, ще щось є? Та ви є багато. А ви знаєте, що Тоня? Тоня згадала зараз мій обручик на голові. Так? Серйозно? Якщо це... Ви ж зовсім маленький. Є такі речі з дитинства, ти пам'ятаєш, це ж не було... Ні, у мами трюмо стояло дзеркало, і всі її прикраси, там, намисто, так, косметика. Це ж моє улюблене місце було. Це звичайно. Звичайно. І хлопців теж. Там, і хлопців теж, прошу. От хлопців теж. А вони теж приходили до дзеркала. Розписували. День народження. До речі, якого числа в неї день народження? 13 жовтня. 13 жовтня. День народження, от зранку. Як ви її вітаєте? Порядок в квартирі наведемо за день. І квіти. За день порядок. Так. А квіти які вона любить? Ну, в основному польові, там ромашки. Живі квіти, не такі, не гвоздики. А коли в неї поганий настрій, що ви робите? Забиваємось котовки і не чіпаємо її. Я теж, до речі, так, коли погано, краще, щоб ніхто не... А гарний настрій хотіли б, щоб було б ще краще. От у неї гарний настрій, а вам хотіло, щоб вона була вже весела, така і життя. Що робити? У неї добрий настрій. Асоціюється з мамою. Символ якийсь, не знаю. Символ... Який символ? Народу, я не знаю, народної пісні. А який символ може бути народної пісні? Ну, от для тебе конкретно, або для тебе, який символ може бути? Пташка. Пташка, так? А пташка яка? Може бути орел, може бути голуб, а може бути ще... Соловей. Соловей. Важко з вами? Ну, важко тому, що вас аж троє, чи трошки ще важче? Ну, і чому? Тому. І ще чомусь. А легше ж... Що? Мало тому, що нас так багато. Всі пісні ви слухали, які мама співає. І все-таки є якась пісня, яка... Ви її... Вона ваш, ну, всередині, в душі, чи в настрої, чи... Якусь, ну, виділяй. Співає багато, і там мені мене багато. Мені якось до всього, до кожного, ну, в мене є часто інший настрій, і до кожного настрою в мене пісні. А який все-таки? Не дуже балакучі хлопці. Не дуже? Не дуже.
Ну, може, а вдома їх не переговориш. А то так якось мляво відповідають. А мені здається, просто серйозно так відповідають. Вони взагалі мені здались дуже серйозними. Вони такі є? Є. Ну, з ними не можна говорити про якісь такі речі, які не існують. Тобто, в мене так, якщо футбол, то всі троє. Петрусь і два сини, це лоб в лоб. І тільки я щось кажу, вони тихо, тихо, тихо. А болільники різних команд чи ні, одної? Звичайно, наших команд. Тобто вони патріоти такому повному, кажуть, слові. Ну. А характер різний у них? Різний. Іван настільки впертіший, цілеспрямований. Ну, взагалі має характер. А Андрій, ну, трошки він як та пташка. У нього все залежить від настрою. Хоча я вам так скажу, що щось на них покластися можна. Відповідальні. З самого дитинства ми ніколи не провіряли уроки і не знала я, як вони займаються. Тільки я знаю, що вони і так тремтять без того. Вони настільки поклонялися своїй вчительці, що для них щось не вивчити, це значить образити свою вчительку. Ну, це для них була честь, значить щось зробити для неї добре. А потім з часом, знаєте, всі діти вони трошки гулять люблять. Вони мене любили футбол гулять. Я навіть пам'ятаю, що ще вагітна була з Тонею, то стояла в них за воротаря. Так як вони вже ворота били, то тато ще сказав, спокійніше там мама. От, а далі десь їдемо дорогу. Та ми таке випробування їм робимо тепер. Раніше якось я не боялася. А тепер вирішила попробувати, чи пропадуть з голоду, чи ні, чи от викрутяться. Ну, я б не сказала, що вони вже ну, так, такі вже їх хазяйновиті. Ну, Геркулес як наварили, то приїхала місяць, стояв, приїхав він за дуб і зацвів. Але чітко, як холодець був. І то з маличку так було, так? Ні, трошки з маличку я все-таки з Петрусем. Дійсно, ми дбали про дітей. Умови були, не завжди прекрасні. Але ну, знати, умови що... взагалі були дуже важкі. Так. Але завжди для дітей ми жили, по-моєму, тільки для них і ради них жили. Хоча це було дуже тяжко. А зараз малюють і той хоче бути художником. Так, вони і як художники, вони також різні зі своїми навіть кольорами, своїм світобаченням. Ну, такі ніжні, ліричні в душі. Але хочу сказати, що такі чоловіки по натурі. Ну і хлопці які? Такі смішні. Браті. Я голос вже голоси позабувала. А оцей самий старший, да бу-бу-бу-бу. Всього на рік і три місяці старший за другого. А він виглядає старше. Один 73-го, а другий 74-го. Так що там не така різниця велика. Зараз цей старший вже монах у мене. Старший. Оце бу-бу-бу-бу. А той менший, ну також закінчила академію художню, менший зараз писав Успенський, один з кращих художників. Йому найскладніші роботи, і він керує там вже хлопцями, теж шукає матеріали. До 3-4 ночі в комп'ютері вишукує, значить, кожну сцену, яку розписати, вони все самі це формують. А де розписує? Успенський. Успенський. Да. Угу. Вони взагалі по Україні розписували, і батько наш теж їздить з ним. Так що династія вдалася. Ну, всі творчі такі, ну, звичайно, інакше не може бути. Інакше ну, не може бути. Андрію б так було б цікаво подивитися. Ну, дайте ти такі голоси. Ми потім подаруємо диск з усім. Хай потішиться. Слухайте, а от ви співали пісню «Колискову», а відверто кажучи, ви співали дітям «Колискову»? Да. Ну, я вам розкажу один випадок, щоб я не співала. Вони не дадуть, вони ніколи не ляжуть спати, якщо я вдома, вони стоять. Чого не лягли спати? А казочку. Притом, вже всі казочки закінчилися, а спати теж хочу. І думаю, ну як їх обдурити, щось починаю видумляти, розказувати. І вони такі втішені, подивлюсь, не сплять. А треба, щоб заснули. Кажу, ви не спите, очі не закрили, я не буду розказувати далі. Ми закриємо. На другий день. Мама, розкажіть ту казочку, що ви вчора розказували. Ви її не пам'ятаєте. А я не пам'ятаю. Я приблизно згадую, не так було, не так. І починається сварка, спав. Який там сон? Повторюється те саме з моєю Уляною, онукою. Є та книжечка про Вовчика і синочка, як вони опустилися на дно моря, це баба Ламага це зробила, ага. Цю книжку. Там отака книжка.
І я мушу її всю від корочки до корочки прочитати. Історії життя цього. І я теж вирішила. Взяла і так, знаєте, одну сторінку прочитала, цю пропустила. А вона уявляється, їй 4, ну ще не було 4 роки, а вона на пам'ять її знає. А вона: «Ніна, ти не так кажеш, от там не так написано, там ось так було написано». Мені вслух каже, як написано. У мене такий шок, що я залишила, побігла до свахи, кажу: «Сваха, вона на пам'яті знає». Виявляється, сват колись в дитинстві цілими книгами, сторінками мав таку пам'ять феноменальну, все на пам'ять, буквально книжками, сторінка в сторінку. І десь у ній це, звичайно, відгукнулося. Так що це не такі... Добре, що ви мені якось мене увели в той стан. Своє, в своє. Така стала ваше. Тепла. Я розпливла. Ну, колискову казали, то треба колискову. Знаєте, у вас сьогодні такі жіночки сидять. У нас завжди вони дуже гарні, повірте. Мамочки всі сидять. І вони абсолютно, мені здається, що ми разом з вами прожили це життя, що ви мені не чужі. Так воно є. Розумієте? Так воно є. Я вам довіряю. Ну, дайте нам колискову. А, я ж забула розказати історію з Колискової. Колискової. Ну, якщо дадуть, то ми вже послухаємо Колискову, а потім розкажете. Да. Ой, під лісом, під самбуром, ой, під лісом, під самбуром, орех давай одним волом, орех давай одним волом, ой, орала й волочила, ой, орала й волочила. За п'яницю дала, за п'яницю дала, та й до року дитя мала, та й до року дитя мала. Люлей, люлей, мій хлопець, люлей, люлей, мій хлопець, абись не був як твій отець, а бись не був як твій отець, бо твій отець мечем грає, бо твій отець мечем грає, людську кровцю проливає, людську кровцю проливає, людська кровця не водиться. Проливати не годиться. А це ж ці радянські часи, ніхто ж ніколи, тільки крім телебачення, ніхто ж не знімав, ні камер у нас так, не було. Так. Тому стільки історії пропало, просто такий сенс життя моє артистично дуже багато пропало. Спогадів як таких і фотографій майже немає. Але запам'ятала, як був 5-й місяць Івасику, це старшому, а може й менше було, бо він лежачий ще, бо вже 5 сидять, а це ще лежачий, може й 4-й був. І я як швидше йому, колисала, я так, знаєте, весь час йому пальчиком диригувала. Це якось виходило, ну, не то, що спеціально. Це так природно. Ну, мені так легше було. Так, так. Не гойдалася там, так я так робила. І він дивився, дивився, дивився і засинав. І так кожен день. І одного разу, значить, я колишу, ну, забула махати рукою, бо така втомлена, помила підлоги, і сижу, а він не спить, жде. І я прийшла так, наколисала я дитиноньку, сама очі закрила, думаю, теж посплю. Кумаленьку та й поламала. І думаю, що вже він заснув, про так відкрила очі, а він пальчиком диригує. У мене був такий шок, що я проснулася. Синок, так ти що, музикантом, може, мене будеш? Мало того, вони як, я їх здала в школу, вони тільки на ноги звелися, вже в школу ходили на музику, щоб вони ж там щось грали. І тут такий момент, приходжу з роботи, а стоїть Петро Іванович, і мої діти на коліна до батька. Сіда, задайте до кочки. Тату, спаси нас від мами.
Чого? Не здавай нас на музику. Та мені мені музична школа, чесно, до сих пір сниться. Так, мені математика. 81 клас, моя була піаністкою, це було дуже важко. По 7, по 8 годин в день займалася. Це і слухайте, він так пожалів і каже, що ти дітей мучиш, не хочу, то й не треба. Ага, виросли через деякий час. Чо це ви нас не здали в музичку? Що ви нас забрали? Чо ви так? Кажу, так ви ж на коліна. Ви ж на коліна стояли. Вони, мама, ми були малі, дурні, не треба слухати було дітей. А зато я зараз, а він вже ж монах, і тепер йому треба вже, знаєте, музики трохи знати, так, і вивчати. Там, і дякові спочатку, як повинен. Та він, а я їх хриплю, я така, ти не бійся, не зажимайся. Так, о, Господи, помилуй, як має бути. Так все це роби, як нічого не бійся, на все й голос, бо у тебе комплекси, ти зажатий. Ага. А треба відкритися, бо ти боїшся, що там он, всі батюшки так, як вони, голосом. Та вони висиділи вже свою справу. Кай ти так роби, наче ти все життя співав. Тепер вже нормально. Ну, це якраз дуже Тоніна гарна репліка була. Ті 6-8 годин в музичній школі. Що, так, це жах був? Я навчалася в музичній школі імені Лисенка. Це спеціалізована школа, це дуже потужна. Відомо, от, і до 6 класу я була піаністка, потім, слава Богу, я не здала іспит. І мене вже перевели на диригентсько-хоровий відділ. От, почекайте про диригентсько. І там в мене життя почалось, бо я співала. Ага, ну, Тоніша, добре, що ви сидите, дивіться. Ти можеш собі уявити, що ти будеш доросла? А яка ти будеш доросла? Ну, спробуй, розкажи, якою ти будеш? Високою. Так. Музиканткою. А мама говорить, щоб я була, я не хочу. Не хочеш бути музикантом? Ні. А ким хочеш стати? Співати. Як мама. А яку пісню любиш співати? Веснянку. А ну спробуй. Розійшлись морки, тяне сонечко, заб'ється в грудях моє серденько. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя, радощі. Защебетали пташечки малі, повеселіли сумні діброви. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя, радощі. А що ти робиш, коли у мами поганий настрій? Як зробити, щоб у неї був гарний настрій? Та я щось таке намалюю, піду щось пограю. А що їй найбільше подобається, коли ти граєш? Елізі. Так може бути співачкою? Так уперто твердить, що не хоче грати. Хоча в неї, та є, бачите, це те, що сам не міг зробити. Хочеш, щоб в твоїх дітях це продовжилось. І коли вона грає, я завжди сідаю так, щоб її бачити в профіль і бачити її пальчики, як вона ними бігає. Ну, тоді, знаєте, просто можна зомліти від тої краси. Взагалі, що дитина робить, так як доросла, то це таке якесь невимовне щастя. Те, що думаю, Боже, я б ніколи того не досягла. Щось мені та здається, бо ми ж не закінчували музичних шкіл, не маємо тих умов. Фортепіано я взагалі побачила в 20 років. В школі в нас не було, баяни я бачила. Ну, тобто я знала, що воно є, десь бачила, але щоб до нього торкатися і ще й грати на ньому. Але це вже не ті роки були, я могла тільки якісь загальні поняття про музику підготувати. А для дитини в такому віці вона грає те, що я могла, і те, що я не зіграю ніколи. Це правда факт, я не буду від цього відходити. Геть на моє дитя, де це ти ділася? Я сама себе не знаю. Така щокатенька і нагодована. Всі кажуть, що мама поцінкала тебе, діти, як хорти. Мам, чому вони як хорти? Худі такі. Худі. Так було ж ковдатися. Слава Богу. А вони росли, як, от, ви знаєте, як з підвалу. То цибуля, там все, що картопля росте.
Вони роки за ними не встигали, тобто тіло не могло налитись, такі худі довгі. Ну, Тоня була, я не можу сказати, що вона худа була. Ні, вона була хороша. Ні, худа. Ні, хороша, то звичайно. Ні, то це так, а тут завжди була ні, худенька. Ну, ні, плотненька була до... Ну, обличко таке ж, кругленьке. Нормально, до самого кінця школи майже така була щокатенька. Угу. Але тіло все рівно було більше в чоловіка повдавалося. Добре, що не в мене. Чого? А, що висока вона? Ні, ну він костлявий чоловік. Та я не смика висока, 1.66 м, це я на підбор. А знаєте, всі, хто вищі за маму, це високі. Мене 1.5 м, знаєте, така... Мене досить часто зустрічають і кажуть, ой, ми думали, що ви вже ті вище. Чись на телебаченні, здається, що я вище. Вище здається. Ну, я б мене порадувала, що я тоді вже знала, що я... Високою буду. Ні, що я хочу бути співачкою. Так. Це ні, мене ну я розумію, потішило. Так. Те, що я зараз вас буду просити, я розумію, що це, може, з мого боку і не треба. Нічого. Ну ви вдвох сидите. Ну ви вдвох, ну хоч трошки, вдвох. Ой, щось я сьогодні. Хоч трошки. Я вже знаю, співати, а що би не співати? Вдвох. Ми закрили. Вдвох. Я починаю, да? Да. Си закрили, голубонько, по полю літаєш, ти не сієш, ти не ореш, чого жити маєш, ти не сієш, ти не ореш, чого бабусину, і на морі. Це ми вдвох не співаємо, чесно. Давай, це я бабусі. Співаю. Співаємо, як ти співаєш. То я вона включає в неї дуже гарна така фонограма, і Тоня співає там, а я за сценою беру мікрофон і... А в нас ти думаєш, що це бек-вокал живий. То в мене позавчора був концерт, і я трохи переспівала. Ні-ні-ні, це дуже добре. Бабусина, яка бабусина? Ой, давай, так ти будеш виморити. Да. Ну, давайте спробуємо. Спробую. Спробую. Ой, на морі, на... Ой, на... Ой, як дай! Ой, як тяжко! Ой, як важко! Около пари немає! Ісуміля, мені Боже! Ну, я на прощання. Ну, знаєте, що наша пісня – це ваші очі, це ваші сльози, це ваша любов, дорогі мої жінки, чоловіки. І мої любі глядачі, і сьогодні я хочу вам сказати, що в моєму серці завжди є і знаходиться тепле куточок, де я завжди там тут вас ношу. Ви моя біль, ви моя радість. І дякуючи я вам, мої любі люди, мої дорогі люди, я живу на цьому світі. Вклоняюсь вам піснею і дай Боже вам щастя, найбільшої радості від дітей. Якщо ви довго листа не отримували, хай вам прийде лист від сина чи доньки. І щоб ваші очі ніколи не сумували, і зморшками не покривалось лице, тільки гарними зморшками від сміху, від радості.